У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатті триває відновлення дорожньої інфраструктури. Фахівці виконують усі необхідні етапи ремонту задля забезпечення жителів краю та туристів якісними маршрутами. Зокрема, підрядні організації на різних автошляхах регіону протягом 2021 року влаштували 45 кілометрів тротуарів. Такі пішохідні доріжки сприятимуть комфортному та безперешкодному руху. Окрім цього, як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, для безпеки водіїв і пішоходів облаштували понад 3 кілометри освітлення.